Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА Чернігів. Для вас працює Валентина Малько. Ніжинський пенсіонер створює машину, яка виглядатиме спереду як Rolls-Royce, ззаду як радянська ракета та матиме відкидний дах як кабріолет. Назвав автівку Валентина на честь своєї дружини, каже винахідник Микола Тараканов. Гроші на машину мрії дала молодша донька. Коли конструктор завершить роботу та як наразі виглядає авто, до дня автомобіліста, який в Україні святкували вчора, дивіться у сюжеті. 69-річний Микола Тараканов шліфує машину своєї мрії. Задля цього прокидається щоранку о 4-й годині. Почав конструювати її 2 роки тому. Жив на одну зарплату, завжди хотілося мати шикарну, хорошу машину. На одну зарплату її не купиш, тому вирішив зробити щось таке необичне. Раніше Микола Тараканов працював електриком, потім почав лагодити зламані машини. Це й гібрид, результат його думок та фантазій, каже винахідник. Гроші на їх реалізацію дала молодша донька. Дочка молодша мені дала определенну суму денег і сказала: от як хочеш, так і вкладайся в нее. На тебе на дорогу ігрушку. Вона називається ігрушкою. По принципу, чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало. На, займайся. Назвав авто Валентиною на честь дружини. Я люблю свою жену і вирішив увековечити її ім'я, так же, як, наприклад, Мерседес. Це що таке Мерседес? Це ім'я дочки конструктора. Він дочку Мерседес назвав свою фірму. Ну, у мене фірми немає, одна машина, так пускай Валентина буде. На питання, як до його захоплення ставиться дружина, Микола Тараканов відповідає так. Коли ми літом живемо тут, по хозяйству там определенные дела уладили, какие положено на этот день. Она идет смотреть телевизор, ей нравится, я иду сюда в гараж. То есть мы не ущемляем права друг друга. Вот эта машина – это эффект моего лежания или не лежания на диване. Ни питья водки, ни курения. Факт то, что это же тоже деньги, так лучше я сюда вложу. Задля створення машини мрії купив вживаний джип. За зразок взяв автомобіль Rolls-Royce. Пробило на Rolls-Royce. Я став, як говориться, к нему прив'язуватися, наскільки це можна, наскільки це дозволило. З джипу, вот эта джиповська решетка, фари. Здесь потом будут дополнительные хромированные 2 детали, чтобы нос казался таким мощным. То есть приблизился к Rolls-Royce, это самая дорогая машина на данный момент времени, самая шикарная, ее практически размеры вписываются сюда. Вот эта джиповская база мне позволила это сделать. Ззаду машина буде схожа на ракету та матиме відкидний дах, як в кабріолеті, каже Микола Тараканов. Колеса встановив тракторні, двигун взяв з Мерседеса об'ємом в 2,5 літри. Корпус авто зробив власноруч з металу та пластику. Для свого авто все вигадує сам. Навіть шпаклівку, говорить конструктор. Інколи використовує підручні матеріали. З гроздю виноградів і яблук вона вроді би не солідна. Я це буду все замотовувати. І красить такою ярко-красним лаком. Я у модниц заберу с ногтей лак. Здесь будут стопы. Потом там здесь неоновые оригинальные повороты будут мигать. Попередній гібрид, теж Валентина, був схожий спереду на Макларен. Він виграв перше місце у 2017 році на фестивалі Old Car Land, що у Києві. Та машина мене розчарувала в якому плані. Я чоловік творчий і росту сам над собою. Глядя на ту машину, она лет 10 у меня была в действии. Потом она мне просто надоела. Продать я не продал, потому что она никому не нужна. Я ее взял, порезал на металлолом, кое-какие детали взял оттуда. І став робити нове, то, що якось у мене закрутилось в голові. Цю ж машину планує завершити навесні, бо у травні пообіцяв покатати на ній доньку, каже Микола Тараканов. Пофарбує її у срібний колір з блискітками, як і попередню. Чи продаватиме, поки не знає. Валентина Малько, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
4-1. З таким рахунком Чернігівська Десна перемогла на виїзді футбольний клуб «Львів». Це була гра 12-го туру української прем'єр-ліги. Матч пройшов у Львові на стадіоні «Україна». Голи у складі Десни забили захисник Денис Фаворов на 2-й хвилині матчу з пенальті. Нападник Дмитро Хльобас на 9-й та 46-й хвилинах та нападник Максим Дігтярьов на 41-й хвилині. Нині чернігівська команда займає 2-е місце турнірної таблиці української прем'єр-ліги. Наразі у мене все. Наступного разу побачимось о 8:30. Далі в ефірі «Юа Чернігів» програма «Ранок». Залишайтеся з нами.